днями учасники Богуславського байкерського клубу «Моторні», який очолює депутат міської ради Сергій Сотник за підтримки спільноти «Об'єднаний байкерський фронт», учасники якої представники мотоклубів та вільні байкери, передали на фронт черговий автомобіль для нашого земляка Плотнікова Сергія Петровича, який в мирному житті працював будівельником, а з грудня 2022 року став на захист держави. Ми досить часто передаємо автомобілі і мотоцикли на фронт. Наша організація передала більше 90 мотоциклів, ми відновили їх і завезли особисто на фронт для наших бійців. Цей автомобіль був зібраний, кошти на цей автомобіль були зібрані громадою Богуславщини. Дуже великий вклад вніс Сотник Сергій, вся мотоспільнота, всі люди, котрі живуть в цьому прекрасному місті. Цей автомобіль не просто автомобіль, це вияв відношення людей до військових, вияв підтримки військовим. І я часто спілкуюся з ними там, їм дуже не вистачає оцього тепла, оцього відчуття, що десь там вдома їм не однаково цим людям. Вони переживають, вони вболівають, вони підтримують. Освячення авто та мототехніки провів вікарій Київської єпархії єпископ Богуславський Арсеній. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері і всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Благоденствене і мирне життя, мир, здоров'я, всіх ділах добрий, Господа і Господи. Воїну Сергію з побратимами, і збережи їх на многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая літа, многая літа, многая літа. Спаси Господи всіх за молитву. Щойно ми посвятили автомобіль для нужд нашого земляка, воїна Сергія. Нехай Господь цей автомобіль оберігає від ворожих куль, а Сергія благословить, щоб він до кінця війни використовував цей автомобіль і приїхав на цьому автомобілі на Богуславську землю і нас усіх обрадував з довгоочікуваною перемогою. Слава Богу, слава Україні! Спаси Господи! Також були вручені волонтерські посвідчення учасникам Богуславського байкерського клубу «Моторні». Шановна мотоспільнота, шановні богуславці! Наша громадська організація налічує в собі більше 100 людей по всій Україні. Це волонтери, які не залишилися байдужими в ці скрутні для країни часи. Це сотники, які очолюють такі локації і працюють, керують волонтерським рухом на місцях. На сьогоднішній день, користуючись нагодою, і це стало вже такою традицією, коли ми приїжджаємо з якимись місіями в міста, вручать посвідчення новим учасникам, новим волонтерам нашого руху. Сьогодні я вручаю волонтерське посвідчення і шеврон Об'єднаного байкерського фронту пану Сергію Сотнику. Дякую за вклад в перемогу. Слава Україні! Прошу мене. Та Тищенко Олегу. Олег, посвідчення. Дякую. Разом до перемоги, думаю, що ми вас не підведемо. І я думаю, що це тільки початок розвитку нашого волонтерського руху. Ми всі разом вносимо посильний вклад в перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Маестро, голова громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт» Олександр Стогнієнко зазначив, що байкерські зльоти відбуваються сьогодні для того, щоб організувати передачу авто та мототехніки для тих військових, що боронять Україну від ворога. Авто прямує за призначенням, а мотоцикл спочатку піде на відновлення і лише потім до бійців на передову. Крайній наш захід відбувся в місті Житомир. На концерті Сергія Жадана, котрий являється амбасадором Об'єднаного байкерського фронту, це наш друг. Він задонатив на ремонт мотоциклів, на 10 мотоциклів, які ми в четвер будемо везти в Куп'янськ. Національна гвардія України і певний там підрозділ. Так що ми в Житомирі зібралися з мотоспільнотою, поспілкувалися, вручили посвідчення новим учасникам Об'єднаного байкерського фронту, зробили з Сергієм фото, поспілкувалися. І, власне, от така наша крайня зустріч була. На зустрічі були присутні дружина Сергія Плотнікова Тетяна та донька Мар'яна. Хочу висловити величезну подяку Сергію Івановичу та мотоклуб міста Богуслава Моторні за те, що долучилися до нашого збору. Величезну мали ми від них підтримку, і завдяки їм ми таки завершили цей збір і придбали авто на фронт нашим захисникам. Дякую за допомогу в придбанні авто для мого тата. Серед тих, хто допомагає з перших днів повномасштабного вторгнення, Анатолій Чорнодід. На моє запитання, скільки автомобілів він перегнав нашим воїнам на передову, чоловік відповів. Більше 10, якщо не більше 20. Більше 20. Це авто їде Куп'янський напрямок. Точне місце розположення. Я не буду казати, Ну, гарячу точку. Там зараз дуже гаряче. Як передаються авто, зрозуміло. А от як мотоцикли можна доправити за сотні кілометрів і як вони потім використовуються? Її ставлять, накривають і везуть. Робить не те, що велику, величезну роботу. Боєприпаси, поранених, воду, харчі. Дуже багато роблять роботу оці коники. Це допомога велика для наших хлопців. Окрім авто, волонтери Богуславської громади передають ліки, продукти, сітки, що плетуть. Багато того, що потребують захисники на нулі. Загружають, що вона сідає. Вона присідає. І волонтери богуславські дуже багато допомагають. Такі як моторні, такі як Білоцерква, фастів, байкерські клуби дуже багато роблять великої справи для наших хлопців, які на передовій. І низький уклін цим байкерським клубам. Дякуємо усім, хто не втомлюється і підтримує Україну та наших захисників. Спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу.